Презентація нового стріт-арт-проекту в галереї Миколаєва. За ініціативу художника Якова Булавицького в нашому місті з'явився ще один майданчик для творчих особистостей. Чим унікальна нова арт-зона та які завдання ставлять перед собою митці, розкажуть кореспонденти МСН. Ще у 2006 році родина художників Булавицьких переобладнала власну квартиру і створила там іменну арт-галерею. А вже в 2019-му живописці вирішили відкрити цей об'єкт для містян. Сьогодні ми презентуємо новий формат галереї, називається це тепер стріт-арт-дизайн-студія, тобто це творча площадка, яка собирает под своим сводом интересных творческих людей, студентов, николаевских художников, историков. А это место, дело в том, что это как бы частная галерея была вот семьи Булавицьких, но теперь они хотят открыться больше пространству, сделать это что-то вроде дизайн-студии, где будут открыты какой-то коммуникации, и, возможно, она начнется. Яків Булавицький – ідейний натхненник заходу. Каже, проект покликаний розширити рамки розуміння того, що є мистецтво для нашого Миколаєва і випустити його в простір міста. Іскусство стріт-арт – це іскусство для вулиць, вот. І ми хочемо робити для міста красиві проекти. Тому що город дуже нуждається в этом. Чому не продовжити і не зробити наш город менее серим і менее унылим, тому що всі жалуються про те, що в Миколаєві некрасива архітектура. Акція направлена на створення нового міського арт-руху щодо перетворення простору Миколаєва і розрахована на залучення в цей квест усіх городян. Сьогодні в даному проєкті ми презентуємо проєкт Art Pixel, в якому мы объединили несколько, тут проекта 4 или 5, тоже в стиле стрит-арт, вот, и для улиц города нашего Николаева, ну, объединенных несколько проектов, то есть это как виды материалов и эксперименты современных молодых художников, студентов моих, то есть все время люди находятся в поиске и думают, как город наш сделать красивым и функциональным. Сучасні принципи і технічні можливості мистецтва стріт-арт дозволяють впливати на оточуюче середовище міського простору і формувати свідомість містян нового типу, які люблять своє місто і його історію. Олександра Супрун, Олексій Семенуха, МСН.